І новообраного міського голову Бахмача, що на Чернігівщині, Павла Шимка, викликають до суду. Справу розглядає Новозаводський районний суд Чернігова. Сьогодні мають розглядати клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу щодо Павла Шимка у вигляді цілодобового домашнього арешту. Нагадаю, Шимка обрали міським головою Бахмача місяць тому. Хто та чому намагається притягнути Павла Шимка до кримінальної відповідальності, будемо з'ясовувати у лідера радикальної партії Олега Ляшка. Він на прямому зв'язку, власне, з Чернігова і більше знає про це. Пане Олеже, вітаємо вас. Отже, чекаємо на подробиці, власне, про що йдеться, що відбувається. Я зараз знову у заводському суді міста Чернігова. Разом із Павлом Шимком і нашою командою. Павло Шимко третій раз перемагає на виборах мера Бахмача Чернігівської області. Він тричі балотується від радикальної партії. Єдина його провина – це те, що він член радикальної партії і міський голова від радикальної партії. На жаль, прокурори міняються, часи йдуть, але функції прокуратури як органа політичної розправи і виконання політичних замовлень, вони продовжують існувати. Рік тому, якраз у ці дні, десь намагались посадити мене в тюрму, тому що ми виступали проти інтервенції російської електрики в Україну. Сьогодні, через рік, новий генеральний прокурор, нам обіцяють верховенство права. Насправді ми бачимо виконання політичних замовлень. Фальсифікована кримінальна справа, і в день набуття Павлом Шимком повноважень йому пред'являють обвинувачення. Зараз у суді буде розглядатися клопотання прокурора про арешт мера міста Бахмача. Завтра вони хочуть розглядати клопотання про його відсторонення від посади. Вся країна бачить, що немає реальної боротьби з корупцією, величезні корупційні схеми. У нас і до цього немає грошей ні на зарплати, ні на пенсії, ні на що. Вони фальсифікують по політичній команді кримінальні справи проти наших однодумців. Саме тому і я, і наша команда тут, в Чернігові, щоб підтримати Павла Шимка, нашого однодумця, нашого члена команди радикальної партії. Ми пов'язуємо дії прокуратури виключно як політично мотивовані, як політичне переслідування, тому що радикальна партія є в опозиції до влади.